Ой, Господи, душу спочилого раба Твого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Хмельничанин Юрій Курдебаха 1970 року народження загинув після важкого поранення на Східному фронті російсько-української війни 9 днів тому, 25 серпня. Біля його труни – старі батьки, вдова, діти і родичі. Слава герою. Герою, який поклав голову. За наших дітей, за нас. Земля йому пухом. За його словами, Юрій пішов захищати Україну 4 роки тому. Каже, покійний не був військовим. Розумний, роботящий. Він працював на ринку, а потім вже 4 останні роки пішов захищати Україну. Господь вселив душу його, там де праведні спочивають. Сусідка загиблого бійця Неля розповідає, Юрія знала з дитинства, він був ровесником її сина, ходили разом до школи. Хороший, такий слухняний, роботящий дуже, бо ж хто у нас хати свої, да, то завжди робота якась. Всім, що треба, помогти, бо ми як сусіди постійно. Це одні другим допомагали. За її словами, у Юрія дружна і гарна сім'я. Дружина, 3 доньки, син та 4 внуків. Хай би ще потішився, якби не ця нечиста сила вчепилася до нашої країни. Хай би пожив і потішився внукам. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.